Ну і зараз ми знову спробуємо поспілкуватися з Василем Воскобойником. Це президент Всеукраїнської асоціації компаній із міжнародного працевлаштування. Я вас знову вітаю, пане Василю. Сподіваюся, цього разу ви мене чуєте. Вітаю, студія. Я вас дуже чудово чую. Це прекрасно. Тож, в яких країнах українцям найлегше знайти роботу зараз? І які вакансії пропонують? На яку зарплату можна розраховувати? Розкажіть, будь ласка. Це дуже таке, знаєте, болюче питання для багатьох українців, які опинилися за кордоном. Але потрібно чітко розуміти, що всі країни ЄС, які до себе залучили українців і надали їм тимчасовий захист, вони їм забезпечили і доступ до місцевого ринку праці. Якщо українець опинився у Польщі, чи у Чехії, в Словаччині, чи у Великій Британії, він може розраховувати на те, що він знайде собі роботу. Але проблема полягає в тому, що більшість українців не знають місцевих мов на належному рівні. Вони не можуть нострифікувати, швидко підтвердити свій фах, свій диплом. І тому вимушені працювати на звичайних фізичних роботах. Це, в першу чергу, готельно-ресторанний бізнес, бо левова частка тих, хто виїхали за кордон, це майже 80%, це жінки. Вони можуть працювати на нескладних роботах, десь на складах, на конвеєрах. Але саме головне, що працюючи там, вони можуть розраховувати на заробітну плату таку саму, яку отримують і місцеві мешканці. Якщо це низькокваліфікована праця, то звісно, що це десь біля мінімальної заробітної, трішки більше, ніж мінімальна заробітна плата. Наприклад, у Польщі це 3 тисячі злотих на місяць або 22 тисячі гривень. Якщо казати про Німеччину, то, звісно, це більше, майже 1700 євро, але там і вартість життя подорожче. Скажіть, а як загалом щодо статистики, чи багато наших співгромадян взагалі прагне влаштуватися, працювати за кордоном? Які перешкоди можуть бути? Якщо врахувати, що з 7 мільйонів українців, які виїхали за кордон, в Україну вже повернулося майже 2 мільйони, а лише з залишившихся 5 мільйонів українців 3,2 мільйони отримали тимчасовий захист, то, виходячи з цього, я можу зробити висновок, що українці, які знаходяться за кордоном, все ж таки не розглядають там для себе можливість довгого перебування. І, звісно, що вони в першу чергу орієнтуються на те, що рано чи пізно вони все ж таки будуть повертатися в Україну. А з приводу соцдопомоги і роботи, скажіть, чи у всіх країнах не виплачують соцдопомогу, якщо людина працевлаштувалася? Соціальну допомогу в першу чергу виплачували на першому етапі. Ну, як один з таких прикладів, це був на безкоштовний проїзд для всіх українців по всім країнам Європи. Це було на першому етапі. Потім, як заявила, наприклад, Польща, вони хочуть, щоб українці, які вже адаптувалися, вони все ж таки шукали роботу, щоб держави не несли великих витрат на соціальну допомогу для тих людей. І тому ті, хто знаходять роботу, звісно, вони потроху відходять від допомоги, яку їм раніше надавали. Скажіть, а загалом чи створюють країни, де приймають наших переселенців, якісь там глобальні спеціальні програми із працевлаштування наших біженців? Майже всі державні служби зайнятості країн Європи надають можливість для українців працевлаштуватися. Але якщо врахувати, що левова частка наших українців все ж таки обирають звичайну фізичну працю, то таких вакансій було достатньо і до початку військових дій. Тому створювати якісь окремі робочі місця, ну, немає просто потреби. А як щодо неофіційного працевлаштування, в яких країнах можуть такі пропозиції надійти і чим вони, власне, загрожують українцям, які погодяться? Ви знаєте, я завжди згадую слова пана Гройсмана, який ще у 2018 році казав, що в Україні приблизно 3,5 мільйони українців працювали нелегально. Звісно, що ця тенденція спокійно переноситься і на інші країни. І українець може нелегально працевлаштуватися в будь-якій країні Європи. Єдина проблема – людина, яка працює нелегально, людина, яка працює неофіційно, вона в будь-який момент може залишитися і без грошей, і без робочого місця. Бо цієї людини юридично не існує. Тому я завжди кажу, де ви не знаходились, не погоджуйтесь на нелегальне працевлаштування. Це загроза і вашому здоров'ю, і вашому життю.
Значна частина економічно активних українців, які змогли працевлаштуватися, після закінчення війни не планують повертатися додому. Про це свідчать результати опитування, яке провела команда проєкту «Допомога українцям і біженцям за кордоном». Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що може змінити думку цих людей? Адже для України відтік робочої сили теж стане проблемою свого часу. Я хотів би, щоб всі розуміли, що будь-яке соціологічне дослідження, воно демонструє думку людини в конкретний момент. Якщо після закінчення військових дій Україна почне швидко розвиватися, якщо тут будуть створені належні економічні умови для такого стрибка в щасливе майбутнє, то я впевнений, що ці люди будуть повертатися в Україну, бо в Україні є саме головне – своя батьківщина, відсутність мовного бар'єру і є можливість для дуже швидкого, дуже такими серйозними темпами економічного зростання у нас тут в Україні. Я впевнений, що якщо такі умови будуть створені, 90% українців таки повернуться в Україну. І навпаки, якщо після закінчення військових дій українці побачать, що країна не змінюється, що в країні буде, ну, скажімо так, не та економічна ситуація, якщо люди не будуть бачити майбутнього, так будуть виїздити навіть і ті, які зараз знаходяться в Україні. Тобто все залежить виключно від нас, від ситуації тут, в Україні, ви хочете сказати? Все, що буде відбуватися в Україні, буде залежати саме від українців. Навіть не буде залежати настільки від влади, бо ми цю владу можемо змінювати. Все буде залежати від того, як українці будуть відбудовувати свою країну, наскільки вони будуть прикладати до цього своїх зусиль. Добре, будемо докладати зусиль. Я вам дякую за цю розмову і нагадую глядачам, що це був Василь Воскобойник, президент Української асоціації компаній міжнародного працевлаштування.